Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії політичний експерт, економічний оглядач Світлана Кушнір. Доброго дня. Та політичний експерт Володимир Манько. Добре. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Закон про пенсії для жителів тимчасово окупованих територій провалили. Миру в Україні від Зеленського очікують 64% українців. Місто Привид. Прип'яті виповнилось 50 років. «Укрзалізниця» та німецька Deutsche Bank підписали меморандум про взаєморозуміння та стратегічне партнерство. Мова йде про надання технічної та управлінської допомоги українському перевізнику протягом наступних 3 років. Робота розділена на 3 етапи. Розробка дорожньої карти, залучення німецьких спеціалістів до її реалізації та їхня підтримка в сфері управління. Перший рік співпраці іноземні фахівці лише вивчатимуть стан «Укрзалізниці». За словами Гончарука, партнерство стимулює запуск нових маршрутів. Підписали документ будинку уряду за участю прем'єра Олексія Гончарука та посла Німеччини Анки Фельдгузен. Ми сподіваємося, що ви, ваш досвід і ваші фахівці допоможуть нам якнайшвидше реформувати залізницю. Ця співпраця відкриває перспективи на майбутнє, як для вас, так і для нас. І ми впевнені в тому, що ця співпраця буде успішною. Компанії стоїть і підпис новопризначеного виконувача обов'язки голови правління акціонерного товариства «Укрзалізниця» Желька Марчика. Відповідне розпорядження уряд опублікував сьогодні. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, почнемо, пані Світлано, питання вам. Дійсно кажуть, там стратегічний ресурс, його не можна приватизовувати. Перед цим Гончарук казав, що це все брехня, що вони просто нам там консультувати будуть. Тепер ми бачимо, що цей стратегічний ресурс в потенційному географічному хабі Європи можуть просто-напросто викупити тільки одна компанія. Ну, ви знаєте, ми довго думали, верніше, не довго, спочатку, коли сталася вся ця, несуразиця в Давосі, що начебто з Deutsche Bank підписуємо, щось таке, Deutsche Bank сам злякався, думаю, та ми ж не про це домовлялися. А у всіх експертів було ще одне питання. Що маємо на виході? Що ми хочемо отримати? Державна монополія, українська залізниця є державною монополією, Укрзалізниця, має бути взагалі-то розділення на декілька частин. Перша – це компанія виділяється, яка обслуговує інфраструктуру, туди відносяться всі вокзали, всі шляхи, шляхопроводи, мости, все туди, вагонні депо, все туди йде. Інша – це товароперевезення, да, це, які, власне, дають найбільший прибуток. Це найприбутковіша частина, яка є зараз на сьогоднішній день. І власником вагонного парку товарних вагонів є тільки один чомусь олігарх. Ну, колись так сталося, що, знаєте, до певного часу власниками цих вагонів були українські вагоноремонтні заводи. А потім у них рейдерським шляхом все це віджали. І третя частина, яка збиткова, це закінчується. Це пасажирські перевезення. Так от, Deutsche Bank – державна монополія. Якась дивна ситуація. Ми свою державну монополію віддаємо державній іншій монополії, яка є фактично конкурентом для нас. І ви думаєте, що конкурентну спроможність нашу буде наш конкурент підвищувати? Ні. Deutsche Bank датується на пасажирські перевезення на 10 мільярдів євро щороку. Це перше. Друге. Ну, визначили вони, що хто зараз очолить Укрзалізницю. Питання, а що може зробити ця людина, яка не володіє українською мовою, яка працювала трошки більше року. А поляки, які перед ним керували Укрдорогами? Ось у нас, до чого я веду. У нас же є досвід, коли вже поляки... Славомір Новак був у «Автодорі», а тут був Бальчун, який на гітарі грав. І найбільшу кількість часу він проводив за кордоном, а не на робочому місці. Тому питання економічної ефективності. Що ми хочемо отримати? Якщо мотивація в тому, що у нас будуть гарні дороги, тому що у нас будуть швидкісні поїзди, і всім пасажирам буде комфортно, то це брехня. Тому що найбільша, неприбутковіша частина – це товари перевозки. Дякую.
Дякуємо, пані Світлана. Я уважно вислухав, але я дивлюся, що пан Володимир, ваш візаві, він не погоджується. Я знаю, що ви якби таких консервативних поглядів. І, власне, мене цікавить, державна монополія, державна структура іншої країни викуповує, по суті, під себе бере державну стратегічну структуру, тобто ресурс іншої держави. От чи не здається вам, що це як мінімум на 111 зрада? Знаєте, бо зараз всі моди як зрадотіли, державна зрада. І навіть якщо там буде світитися україномовний, більш-менш україномовний Сергій Лещенко. Один єдиний українець зі цього спостережної ради. Ну, поки що ж вони не беруть іще нашу залізницю. Це ж не протокол намірів, це по протокол суті вже... Протокол намірів про консультації і технічну якусь підтримку, якусь допомогу технічну на 10 років. Ну, ви не розумієте, чого йде? На 10 років. Так поки що воно виглядає. І вони будуть заробляти. Ну, Укрзалізниця будеш платити за послуги, за консалтинг і за той технікал саппорт, чи як воно, інженіринг, як воно там називається англійською мовою. Так. Deutsche Bahn, як мінімум, буде щось заробляти, і ми сподіваємося, що причому дійсно... і сам Німеччина є збитковим. Ну, значить, можливо, трішечки і Україна тепер буде дотувати їхні. Трішечки там, 1%, може, так. Глядачі не побачили, що Володимир Манько мені підморгував, типу, такого, що буде заробляти. Ні, якщо це було б так весело, якби не було так сумно. Ну, будемо сподіватися, що вони дуже хороше нам порадять, і вони привнесуть все-таки нарешті в нашу Укрзалізницю. Де ви цей оптимізм черпаєте? Ті гарні принципи управління, принципи там технічного обслуговування, які в них є. Хоч вона у них і теж, скажімо так, збиткова. Я думаю, що там пасажирський склад. Я вибачаюся, я тільки... мушу вас перервати. Да. У нас термінове повідомлення. Зараз уже, хоч і триває обшук на 1+1, але зараз якраз вийшов на брифінг пан Ткаченко, народний депутат України, колишній генеральний продюсер телеканалу, не буду говорити власника, 1+1. Отож, давайте послухаємо його. Ваша позиція не змінена по закону медіа. Небагато слів. Завершився брифінг, дуже він був короткий, але давайте ми обговоримо, тому що це в контексті того залежність... Руслан, а що робить колишній, хоч і колишній, але сьогоднішній, народний депутат, який входить в комітет по свободі слова, здається, так? Да? Голова комітету. Голова, він розробляє закон. Да, головою комітету по свободі слова, що він там робить зараз? Відчуває на собі. Не відчуваємо ми, що це подвійні стандарти? Точно так, як про Укрзалізниці. Це теж подвійні стандарти. Цікаво, ви так повернули. Так, да, тому що у нас Жевкін Джунер, у нас, знаєте, чому ми договір цей з Deutsche Bahn заключаємо? Тому що перед цим декілька років Європейський банк реконструкції і розвитку нам допомагав і розповідав, з ким. І шукали ми, з ким ми можемо заключити такий контракт на технічну допомогу з анбандлінгу Укрзалізниці. Будемо говорити, розділення державної монополії, розщеплено її на три великі компанії. Так от, Жевкін Джунер тоді був головою місії в Україні Європейського банку реконструкції і розвитку. А зараз він де? А зараз він голова наглядової ради Укрзалізниці. Нема подвійних стандартів? Не відчуваєте? Не пахне корупцією, махінаціями? Ні, ну я з вами погоджую. Пане Володимире, от, власне, ваша візаві, вона сказала про те, що дійсно, і дійсно закон передбачає, коли людина стала народним депутатом, відмову від всіх цих посад, навіть там наглядових і тому подібне. Ваша точка зору. Чому Ткаченко, знаючи про те, що медійно він програє, юридично він програє, і все ж таки прийшов на обшук і пробував, бачите, щось там виправдовуватися? Ну, бо це той канал, де він пропрацював з самого молоду. Просто, що душа болить, років, так? Мабуть, скільки там, 20 він на тому каналі. Душа, да, болить, душа болить. І він зараз відчуває, це пан Ткаченко, який розробив уже закон про медіа, який є, ну, може, не таким драконівським, як той закон від цього, як Бородянського, так? Ось, але все ж таки теж. Він там дещо... І причому він робив доповнення до закону про ЗМІ, які набагато мають швидшу процедуру прийняття. Тисне на медіа, будуть створювати, коротше, проблеми для медіа. Так він тепер відчуває на своїй шкірі, як це, коли в твій телеканал, ну нехай він не його, да, він там, де працював, пішов депутат. Ну, ми зрозуміємо, да, знаєте, коли стає людина депутатом... Коли вриваються СБУшники
І вилучають, да, маски-шоу, ну там, може, масок немає, вилучають, що вони комп'ютери хочуть там вилучити. Тобто, вони шукають інформацію, пристрій, яким буцімто записували ось Гончарука. Це те, до чого вони нас ведуть в медіасфері. Ось, пан Ткаченко, відчуйте це на своїй шкірі і припиніть розробляти оті ваші драконівські закони про медіа. До речі, це, тому що воно вдарить але бумерангом по вас і по всім. Називається «Не рий яму іншого, бо можеш сам в нього». Так, здається, це перший раз, коли СБУ прийшло з обшуками на 1+1. До того, здається, ніколи їх не кошмарили. Але пам'ятаєте, коли була «Укрнафті» така подібна ситуація, коли сам коли Ігор Валерійович Коломойський прийшов особисто, пам'ятаєте, він там мало що ще щілика по носі Мустафі Найєму не дав, але він тоді розрубив. Пойдем кофе піть, да? Тоді. Да, це тоді знаменита була фраза, що ви тут робите. Та так, прогулюсь. Це ж не тривіально, ви ж розумієте, це події, які будуть мати вплив на завтрашнє голосування, так звана земельна ніч анонсована Арахамії. Ну, ми ж бачимо, що завтра, от я бачу, сутінки починалися, їхали машини, бо був корок, пробки, військові там чи Національна гвардія. Тобто, ймовірно, це як потенційне заблокувати те, що там прононсовано усіма там і внутрішньою опозицією, і позапарламентською опозицією. Ну, на завтра оголошений великий страйк. Під Верховну Раду прийдуть аграрії, прийдуть представники, яких приведе Батьківщина. І не дай Бог прийдуть соціально неадаптовані. Ну, таке теж може статися, тому зрозуміло, що зараз підтягуються сили Нацгвардії і Держохорони для того, щоб забезпечити людей під час завтрашнього старту розгляду законопроекту про вільний обіг земель сільськогосподарського призначення. А те, що відбувається сьогодні, зараз, і поки що воно не закінчилось, наскільки ми зрозуміли, це так, це може бути тиск на тих, кажуть, 50 або 70 штиків Коломойського. Ну, за це вдвічі перебільшуєте. Які, ну, говорять же ж разні цифри, да? Хтось може просто в засаді сидить і не визнає, що він не від Коломойського. Дякуємо, дякуємо. В нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, питання. У меня вопрос такой. Я сам пенсионер, и вот я сижу и размышляю. Мы разговариваем об экономике, что наши западные партнеры не заинтересованы, чтобы мы были им конкурентами, и они нас будут всегда держать, пока на поводке, но скоро и намордник наденут, чтобы мы вообще слушались их беспрекословно. У меня вот такой вопрос. Что ожидает в будущем наших следующих пенсионеров, которые будут выходить в течение следующих 10-15 лет? На что им рассчитывать? Выходит пенсионер, он получает пенсию, ему хватает, дай бог, на коммуналку и на еду. За медицину промолчим. За бытовые услуги там тоже промолчим. Стоматологи там и все и прочее. И еще один вопрос. Наши трудовые мигранты. Но они же ведь не будут постоянно ездить на работу. Они же ведь тоже вернутся назад и будут какую-то получать пенсию. И вот у меня вопрос естественный. Что в будущем ожидает наших детей? То же самое, что и с нами. Дякую. Ніби в замовлення от такий був дзвінок, бо тому що ми зараз якраз піднімемо тему, де буде стосуватися, власне, і пенсії, і вимушена так звана економічна міграція. Йдемо далі. Парламент провалив закон про пенсії для жителів тимчасово окупованих територій. Підтримали документ лише 184 народні депутати. Новий законопроект мав би спростити процедуру підтвердження права на виплату пенсії та її розмір для осіб, що вимушено залишили своє місце проживання. Тобто надавати паперові підтверджені документи вже не доведеться. Наразі законопроект відправлено на доопрацювання, оскільки, за словами заступника міністра фінансів Юрія Джигиря, в бюджеті не закладено необхідної суми. Мова йде про додаткові 115 мільярдів гривень щорічно. Згадувана вже сьогодні цифра – це додаткові видатки. Ну, в поточній редакції законопроект призводить до додаткових видатків 115 мільярдів гривень. Це нетривіальні додаткові видаткові зобов'язання, які лягають на державний бюджет, оскільки власні доходження пенсійного фонду на даному етапі йдуть повністю на погашення пенсійних зобов'язань, поточних пенсійних зобов'язань. Відповідно, таку значну суму ми можемо брати як додаткові видаткові зобов'язання на бюджет лише з адекватними доходними компенсаторами, які ми пропонуємо розробити, допрацювати, розробити і подати. Ну, от як каже моя сусідка, що вони там курять? Пане Володимире,
На вашу думку, от ви працюєте на роботі, заробляєте чесну пенсію, потім вас спокійно, більш-менш нормально, там 10-15, ну комусь стільки років відведено, виплачують пенсії, і тут раптом кажуть, що вам, навіть якщо ви на непідконтрольній частині Донецької чи Луганської областей, а абсолютно не лізете в політику, навіть не слідкуєте за новинами, говорять, для вас пенсії вже тепер не буде. Ну дивіться, мова йде про тих людей, які перебувають зараз на неконтрольованих територіях, так? Я можливо, нагадую, люди, які абсолютно, можливо, не цікавляться політикою. Ну, ми ж не знаємо. Можливо, вони з квітами, з хлібом, з солью зустрічали пенсія? Російських солдат. Ми ж не пенсія знаємо. Пенсія тут при чому? Зароблена, чесно. Можливо, навіть ще до пенсія. Незалежної України пенсія. Україна виплатить їм всі пенсії, але після деокупації цих територій. Ось моя позиція. Тому що платити туди їм пенсії, отуди, поки воно не деокуповане, поки ми не знаємо, хто там, що там, розумієте, амністії не відбулося. Поки ми бачимо, що там так звані ДНР, ЛНР підвищують свою пенсію ось 1 січня, так? Тобто, очевидно, що, можливо, людина, яка приїде з українським паспортом за нашою пенсію, та ще яку вона не отримувала ці 5 років, там наросло вже ого-го, яка сума, а вона отримує пенсію ДНР, ЛНР. А зобов'язання влади виконувати свої зобов'язання перед своїми громадянами, а це, давайте таким чином. Ну як ми можемо їх виконати, коли ми не контролюємо цю територію? Ні, давайте ви окреслити свою точку тільки зору. Тільки після контролю. Ми підбираємо завжди пару експертів, які мають різні точки зору. Пані Світлана, давайте тоді юридичний аспект. Ну, по-перше, для того, щоб пенсійний фонд почав виплачувати пенсії і на окупованих територіях, правильно ви говорите, в бюджеті не закладено грошей, і десь приблизно ми заборгували, там по різним оцінкам, для пенсіонерів тих районів, які на сьогоднішній день не підконтрольні Україні, враховуючи, до речі, і Автономну Республіку Крим, а не забуваємо і про неї, десь приблизно 70 мільярдів гривень. А у нас пенсійний фонд є фактично боржником, йому дуже багато боргують, і він намагається покрити лише поточно, забезпечити поточні пенсії на материковій, скажімо так, території України. Тепер щодо того, чи правильний, чи неправильний механізм повернення пенсії. Всі люди, які працювали для блага України, так чи інакше, ми не знаємо насправді обставин, чому вони залишилися на тих територіях, мають право на пенсію. Але ми на сьогоднішній день не можемо ніякими засобами здійснити виплату на тих окупованих територіях до того часу, поки не буде повністю, вона звільнена від російських військ, повністю повернений контроль за кордоном, і там відновлена українська влада, яка буде гарантувати громадянам отримання цієї української пенсії. Окрім того, ми маємо провести на тих територіях, окупованих районах Луганської, Донецької областей і Автономної Республіки Крим, про яку весь час забувають, верифікацію пенсіонерів, тому що частина людей переселилася, вони на материковій, скажімо так, території. Хто там залишився, ми не знаємо. Багато людей померло. Ми маємо провести фактично. Ну, через КПВВ, нехай в знущальній формі, люди можуть раз на два місяці підтвердити, верифікувати і отримати зароблену ними пенсію. Можливо, навіть зароблену за часів, ще коли не було незалежної України. А там є дуже багато людей, які не можуть доїхати до КПВВ. Вони там залишилися, в силу різних обставин. Вони продають карточки, потім ті карточки забирають у інших пенсіонерів і кажуть, що будь-то ви терористів фінансуєте. А це нормально? Це ненормально. Та війна – це взагалі ненормально. Так, а окрім того, ну, нам недавно тут сказав пан Єрмак, що ось, можливо, в цім році відбудуться там вибори, можливо, вони щось знають, можливо, до нас Донбас повернеться уже завтра, і тоді не буде такого питання. Що може, крім ненависті, викликати такий закон, коли людина, ми розуміємо, там є російська регулярна доплата Російської Федерації, але ми знаємо, що і вона маленька, і ця пенсія маленька, вона недостойна для того, коли люди чесно працювали. З грудня місяця на тих територіях почалися перебої з пенсійним забезпеченням, з січня місяця на території Луганської, Донецької областей пенсії не виплачуються. Окрім того, та окупаційна влада провела перепис і тепер
знаєте, чим вона... Там теж верифікація якась ідеться. Да, вони проводили фактично... Є інформація, свою, що вони збільшили, от ви кажете, що там не оплачується, а я вважаю, що у них збільшена буде. Вони говорять, так, вони там інституційно збільшили її, але поки що не виплачують. І мотивують це тим, що, бачите, ось на світових сировинних ринках впала ціна на сировину, тому республіки, ці квазіреспубліки не справляються... Можливо, це пропаганда. Так, але вони виправдовують все це, тому що насправді російську там ходить. До речі, ще один момент. Яким чином ми будемо туди доправляти пенсію, віддавати нашим пенсіонерам на тій території гроші, якщо там рубльова зона, а ми гривнями будемо платити? То навіщо людям там не рублі, будуть людей гривні, вони будуть гривнями там торгувати. Боже, період, коли були і гривні, і рублі. Але і зараз... це було 14-й рік, це був початок всього цього. Справедливість має бути відновлена. У нашому суспільстві великий запит на справедливість. Я вважаю, що мав би бути деякий такий фонд створений, який це і на ці пенсії, тому що в українському бюджеті немає грошей. На сьогоднішній день невиконання по січню місяцю бюджету для того, щоб з цих пенсіонерів, що на цій території є... Простому пенсіонеру це не хвилює. Він знає, що він заробив пенсію. Простий пенсіонер заробив пенсію. Де вона? Ось от де вона, да? У нас є наші міжнародні партнери, які... До нас в Київ, да? ЄСВ, щоб ми платили пенсію. У нас є міжнародні партнери, які нам колись гарантували безпеку. Я вважаю, що вони мають наповнювати такий собі стабілізаційний фонд. І з цього фонду ми могли би виплачувати. Поки що ми не можемо цього зробити. Якщо ми будемо сподіватися на так званих міжнародних партнерів, які зацікавлені в тому, щоб ми не були конкурентоспроможними. Німеччина сподівалася на щось, але був план Маршала. Пане Володимир, знаєте, для вас ви мене спровокували, сподвигли, скажімо так, делікатно, на таке питання. Шостий рік люди там на... Сьомий рік. В індустріальній частині Донецької та Луганської областей, у підвалах частина людей живе, діти повиростали там. Зараз от моя адвокатеса Тетяна Миколаївна Монтян зараз досі ще, мабуть, тиждень чи два буде в Донецьку. І вона мені особисто, я з нею спілкуюся, і вона каже, Руслан, каже, так ніби ми в честь мого приїзду салютують, каже, таке прямо по центру Донецька бахкають, причому з великих калібрів, не там, як то раніше, там, знаєте, пух-пух-пух, там крупнокаліберний кулемет, автомат, просто, як то кажуть, хтось там собі стреси знімає на лінії розмежування. І ви зараз сказали, що тих людей навіть не можна їм давати заробленими пенсію. Ні, а де ж тоді справедливість, про яку сказала пані Світлана? Ну, можна давати, але як? Як можна давати? Переводити туди гроші? Так як було. Було ж, давали. Ну, так було. Ні. Так там не було російської окупаційної адміністрації. Ні, ці всі роки. Нехай навіть там, якщо є російські ті радники, там, то все, я розумію ситуацію. Бо тому що вони повністю залежать від російської там, економічної, фінансової допомоги і військової допомоги. Але... Людям, пенсіонерам, а їм що до того? Ні, ну вони зараз теоретично можуть отримувати, вони сюди мають кожні там скільки, два місяці, скільки приїжджати сюди на територію. Та ви ж не зрозуміли? Закон, якщо приймуть, то в ньому просто навіть не буде чого приїжджати. Цей закон. А цей закон не треба приїжджати, да, там, і не треба ніяких там паперів оформляти, тільки український паспорт, я так розумію. І, наприклад, прописка там в Донецьку, і ти вже отримуєш пенсію. Ну це... Це неможливо зараз так робити. Не того, що ми тих людей не хочемо повернути і не любимо, а тому, що це неправильно. Тому що туди зайшла Російська Федерація. Вона там здійснює ефективний контроль. До речі, український закон про реінтеграцію, який був прийнятий десь рік тому, ну там він довга назва має, про державні засади щодо реінтеграції, якраз і там прописано, що перекладена вся відповідальність за соціалку на Росію. Без просто вояки можуть заходити і робити обшуки, тобто там ті... Ну, про соціалку я кажу. Соціалка зараз там на Росії. Росія що, не хоче? Ну так а чого вона тоді туди зайшла? Ми зараз з вами договоримося до Євромайдану. Але чисто з боку, з точки зору нормальної такої людської, життєвої справедливості, ну хіба це справедливо, що держава так поступає зі своїми громадянами? Ну, тут же ситуація, ще раз кажу. Ну, станьте в ситуацію, ви заробили пенсію, і вам раптом кажуть, ви знаєте, там от... Ви знаєте, українська держава неправильно вчинила і не лише з тими громадянами, які знаходяться на території ОРДЛО. Давайте згадаємо, що з пенсій за часів Яреська і прем'єр-міністра Яценюка справляли військовий збір з усіх. Люди вже цю пенсію, ця пенсія, це вже є сплачені мета і всі збори і податки. І з них все одно брали цей військовий збір.
Тому говорити про справедливість і до тих, і до інших, ну, ми можемо говорити, що у нас є військовий стан. Ну, це не я, такий чи інший. Тобто, але, а моральність держави такі ми, ситуації? В одній з економічних груп, де я працювала, і зараз працюю, ми розробляли такий план, за яким думали, що все ж таки перевести цю пенсію в такі віртуальні якісь речі, а для того, щоб ті, хто мав би ну, успадкувати її, да? Ну, люди, які не дожили. Треба ж знати, скільки людей не дожило до того, як звільнили український Донбас. От, і ці можливі кошти тоді передавати не дітям, а онукам цих дітей як стартовий капітал. Ви вірите в це? Але це лише в тому випадку, якщо ми обрахуємо, скільки нам вартувала ця війна. Скільки втратили наші переселенці. Кожен з цих переселенців мав би право, Мінсоцполітики цим не займався, ми пропозицію давали. Ви маєте зібрати від всіх переселенців позовні заяви, в яких вказати, яких люди би вказували, що вони втратили, розробити механізм і обрахування, в яких там цифрах цього майна. Всі ці позови зібрати в один і пред'явити у міжнародному суді до Російської Федерації. І лише на цьому, на цій основі, коли ми озвучимо, скільки нам коштувала ця війна, 10 мільярдів, 300 мільярдів, трильйон гривень, чи доларів, не знаю вже, в чому би ми обраховували, але лише тоді наші міжнародні партнери чують, і тоді починають розуміти, що треба припинити цю війну. І припинили б. Але ми не жодного разу не заявили про це. До речі, деякі компанії, які втратили своє майно в Криму, пішли в суди по нашій системі, звернулися і добилися, і їм Російська Федерація зараз відшкодовує. Дякую. Дуже гарячі зараз у нас температура, взагалі розмова піднімає за столом. Це добре, це цікавіше. А ми йдемо далі. Завтра в парламенті обіцяють гарячий земельний день, який може перетворитися у земельну ніч. Аби остаточно ухвалити закон про ринок землі, земні депутати налаштовані працювати хоч до ранку. Супротивники відкриття ринку землі вже анонсують протести під будівлею парламенту. Зокрема, націоналістична організація «Традиції і порядок» висунула свій ультиматум депутатам. Вони вимагають продовжити мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення, і завтра ці активісти пікетуватимуть Раду. Кажуть, на мітинг зберуться аграрії з усіх регіонів країни. Ми зараз перед тим, як прийти до обговорення, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, питання. Я хотів би вернутися до теми залізки, спросити у вас. Євросоюз, по всій відомості, собирається через Україну наладити шоковий шлях, а от чи здатна наша влада скористатися з цього, чи так, як для держави нічого, а так некоторим? Дякую, відповідайте. Я щось не зрозумів, чесно кажучи, питання. Можете мені? Ну, складно було так, як то кажуть, ліхо закручення сюжет. Пані Світлана, ви зрозуміли? Ну, я зрозуміла, що у нас не наладжено таке торгове співробітництво з Китаєм. Ми є транзитною країною. Власне, чому ми не використовуємо свої транзитні можливості і чому ми не входимо в цей пояс, один путь? Так званий великий шовковий шлях. Так, новий великий шовковий шлях, тому що українська влада до того декілька разів обманювала китайців, китайці декілька разів обпікалися, тому вони вирішили. І після того, як у нас сталася ситуація на Донбасі з окупацією Криму, вони вирішили, що краще піти іншим шляхом, вони почали свої торгівельні потоки робити через Білорусь. Дякую, а ми повертаємося до тої проносовної теми, тобто так звана земельний день, який може перерости в земельну ніч. Знаємо, це питання дуже, дехто називається навіть найбільша афера третього тисячоліття. Армія, війська підтягуються до Києва, якесь таке твориться, що всі ми дійсно переживаємо, що ж завтра відбудеться. Тим більше ультранаціоналісти теж там анонсують, що це для них як, ну, ми знаємо, що для, чи для крайніх правих, чи для крайніх лівих, чим гірше, тим краще. Ну, дійсно, завтра буде такий важливий день в українській історії. Ми побачимо, як ми не переживемо його, якщо переживемо, то як, що буде з нами далі. Ось, ну, я б не думаю, що буде якась там трагедія, але дивіться, ринок землі, так? Значить, я вважаю, що остаточне слово має бути за представниками села, аграріїв.
Тобто не політичні сили. Є люди, таки, які не... здали паї, є люди... Є пайовики, фермери. Є фермери, а є латифундисти. Ті теж мають сказати своє слово. І з земельної, з аграрної громади, да, більшість, як буде ставитись до цього законопроекту завтра? Вона його підтримує чи не підтримує? Да? Від цих людей має бути останнє слово перед тим, як «Слуги народу» будуть, на мою думку, приймати його чи не приймати. А не від політичних сил все ж таки. Да? Тому що цей законопроект це передусім стосуватиметься їх, людей з села. Тому, якщо їх приїде, там, наприклад, 100 тисяч, вони будуть вже саме таких людей, да? Не там не натренованих хлопців в спортивках, там і в оцих, знаєте. Ну, ми бачили, що, на жаль, просто не видно. Вони йдуть дешевшим шляхом, вони наймають тих, яка натренованих тітушок. Ну, оце не той варіант, що найкраще. Да? А от якщо саме аграрії приїдуть, радикально налаштовані, їх буде дуже багато, і вони радикально скажуть ні. От навіть цей компромісний варіант законопроекту, а це компромісний від першого читання, там багато компромісів. Влада пішла на компроміс, «Слуги народу» пішли, і може навіть ще далі підуть, бо там іще ж поправки. Ну, ще ми знаємо, до чого аграрії добилися в Парижі і в Берліні. Окей, нас це влаштовує, хай приймають. Якщо ні, значить це треба відкладати, ну, як мінімум, ще на наступний рік. До вас запитання, як до маленького латифундиста. Ви колись обмовилися, що у вас є дуже багато землі, ну, по моїх мірках, бо тому що я стільки би не обробив і навіть би не хотів обробляти. Але питання, чи взяли би ви участь в акціях протесту, наприклад, скажімо, того, що робили фермери в Німеччині, в Берліні нещодавно. Mm-hmm. Якщо буде дійсно без тітушок, без політичного піару, а просто вийдуть, так би мовити, люди від землі, бо вони розуміють, що земля – це не просто як товар, а хоче бути, а земля – це як засіб виробництва. Від них забирають засіб виробництва. Ну, власне, я завтра, мабуть, і буду під Верховною Радою. Але тут інше. Не дивлячись на те, що влада пішла на компроміси, як ви кажете, ми до кінця не знаємо, а який вигляд має цей законопроект до другого читання. Тому що він Ну, більшість, вони як біороботи. Опа, проголосували і все. Не всі біороботи, слава Богу. Тому що є біороботи, які їздять в регіони, які працюють не списочники, а якраз мажоритарники, які по голові получать або взагалі не зможуть приїхати до себе додому. А, знаєте, бути підданим суспільному остракізму – це досить дорого коштує. До речі, така цікава деталь. Жодного представника списочників для наших виборців, які зараз згадують, за кого вони проголосували, так от жодного депутата зі списку партії «Слуги народу» на мажоритарних округах не було. Хоча він теж має, їм повинен зустрічатися з виборцями. Це до того, що тут на часі проголосували реформу про скорочення кількості депутатів і зміну системи виборів повністю пропорційною. Ну і, власне, тоді ми, можливо, своїх депутатів взагалі не побачимо, особливо, якщо вони будуть лише за партійними списками. А от мажоритарники стоять на своєму. І саме тому завтра в парламент прийде президент особисто умовляти народних обранців проголосувати. Але диявол криється в деталях. Ми достеменно так і не зрозуміли. Нам не показав аграрний комітет, і пан Сольський толком не відповів на питання, чи виключили норму стосовно того, що банківські установи з іноземним капіталом мають право на операції з українською землею. І який банк земельний вони можуть накопичувати? Ні, не виключили. Ви ж знаєте, що проект закону був, власне, заточений під вимогу і Міжнародного валютного фонду, і, власне, зарубіжних, закордонних агрохолдингів. Наскільки я знаю, не виключили про банк, і вони можуть давати кредити під заставу землі, і там оце обмеження 10 тисяч їх не стосується, так? Але за 2 роки вони повинні продати ту землю, якщо вони стягнуть її з того, кому дали кредит, якщо він не розрахувався, вони з його через суд стягують цю землю. Пане Володимире, я не так хотів, ви самі... Але я розумію, що там дуже багато нюансів, можливо, вони десь зашиті в цей закон, можливо, вони будуть потім зашиті в інші закони українські, які все рівно... проторять дорожку для іноземців сюди, давайте, в Україну. Я впевнений. Це я давайте розширимо цю тему для обговорення і продовжимо далі. Сьогодні в уряді прийняли рішення про
створення фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. Головне його призначення – спростити отримання позик для малих фермерів, які обробляють до 500 гектарів землі. З державного бюджету виділили 240 мільйонів гривень на формування статутного капіталу цього фонду на цей рік. І я знову ж таки хочу вам переадресувати це якби запитання. Ви ж знаєте, що працювали на землі. Ви знаєте, що зараз серйозна проблема з людьми, які хочуть обробляти землю, просто їх нема, відбила держава охоту. Ну невже ви думаєте дійсно, що завтра зберуться 100 тисяч аграрів, а не просто партії куплять собі тітушок або тих нещасних пенсіонерів, які будуть тримати в руках по два прапори? Ну, я хотів би, ви вірите, до речі, в цей фонд, що він буде працювати? Послухайте, 240 мільйонів на 24 області, умовно скажемо, це ну, приблизно по 10 мільйонів на область, ну це смішно. Зарплата комусь буде? Ну, я би хотів, щоб саме агроасоціації завтра грали першу скрипку. Вони ж представляють латифундистів. І... ви знаєте, ну, що чому? Латифундисти... Ні, фермерські агроасоціації дуже потужна є, яка охоплює всю Україну, яка може підвести дуже багато фермерів під Верховну Раду. І вони мають зіграти завтра, ну, скажете останнє слово, в долі цього законопроекту. Ми його приймаємо таким, чи ми його поки що не приймаємо взагалі? Давайте, але останнє слово мав би сказати український народ на всеукраїнському референдумі. Ну, без патетики. Ну, як український народ зараз скаже своє останнє слово, коли вони 95-й квартал обирають? От про референдум, дивіться. От земельна реформа, вона складається з трьох законопроєктів взагалі-то, а не з одного. Оцей один основний, який стосується аграрної землі, землі сільгоспризначення, призначення, він же якби стосується переважно людей сільських, аграріїв, да? Міських. Ні. Людей він якби не 11 стосується. 11 але... мільйонів державної землі, о, гектарів, 11 мільйонів гектарів державної землі, які ну, не розпайовані, містяни, які не дивіться, є у власті. Містяни, вони ж не... Вони не... в цій школі, а в ФАПі, в фельдшерському акушерському пункті, вона теж має право на землю, на паї. Ну, оце ну, містяни, питання не врегульовано до сих пор. Не торкаються тієї землі. Вони собі тут в Києві ось офісний планктон переважно працюють. Але тільки ж Києвом живе вся Україна. Там вже є, дивіться, другий законопроект, той, який стосується вже всієї України, і містян, і селян. Значить, що пропонується? Пропонується спростити, дерегулювати значить, систему зміни цільового призначення земель, не аграрних, інших всіх земель, водоймів, луків, лугів. Навіть там написано в цьому законопроєкті земель історико-культурного значення, природоохорону, і тобто навіть, воно буде все дерегульоване. І навіть лісів, бо зараз хочуть зміни, вже прийняли зміни до лісового теж. І оце, да, щось там інвентарувати хочуть по лісах. Раз, так, зараз ми так, продовжуємо. Дивіться, я ще от, закінчу. Бо так коротко, бо у нас телефон дзвіночок. Закінчу. Значить, якщо приймуть оцей законопроєкт, значить, зараз, щоб змінити цей цільовий призначення багато земель, да, цінних земель, потрібно там в Кабміні щось вирішувати, навіть на Верховну Раду щось виносити, а то все наниз, в тергромади, без жодних там контролю, і тоді це все може бути дійсно продано, ну, і тоді Україна буде перетворена на країну парканів і шлагбаумів. Туди нельзя, сюди нельзя, нікуди нельзя. Все ото... Дякую, в нас є телефонний дзвіночок на лінії. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви? Добрий вечір. Будь ласка. Я із Кривого Рогу, Іван Іванович. Будь ласка. Я хотів сказати, що землю, звичайно, треба продавати, ну, щоб можна було продати, але не за таким законом, як зараз. Оце, що видвинули. Такий закон не підходить. Дякую. До речі... беруть людей, як рибку. У мене самого 2 гектара для ведення одноосібного сільського господарства. І на 9-му десятку померла мама, 6 гектарів у Магдалинівському районі Дніпропетровської області. Я вкинув їх на себе, ну, по заповіту. То, звісно, продавати отак, як оце зараз, я лучше, друг у мене там живе, здам йому фермеру, і хай він нею пользується, чим отаке творити, як зараз будуть творити. Усіх народу. Власне, бачите, все. Дякую. Бракує, да. Власне, бажаючих обробляти. От я, ну ви, ми так напівжартома називаємо вас латифундистом. Але пан Володимир, напевно, би не віддав квартиру в Києві і переїхав десь на родючі чорноземи, такі як масло, десь на Херсонщину разом з паями. На Херсонщині вже немає чорноземів родючих як масло. Там тільки поливне поле дає якусь віддачу. У нас 30% земель сільськогосподарського призначення. На сьогодні день. Це
Опустелення. Нам про це треба говорити, про меліорацію, про те, як відновити українські землі, про те, як їх захистити, про те, що їх виснажили соняшниками ріпаком. А ми будемо її... українські можновладці порахували, що український гектар землі буде стоїти 1500-2000 доларів. Ну, це смішно, товариші. Тому що у нас, в принципі, земля – це єдиний товар, який залишився. Далі більш продавати буде нічого. Дякую. Ну, ще є синдром Роксолани. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Можна говорити з вами? Будь ласка, говоріть, питання задавайте. Лука, Турківський район, Львівщина. Я проти продажу землі. Пояснюю чому. Якщо ми продамо землю нашим фермерам, то ми відновимо панщину. Якщо продамо землю іноземцям, можна спокійно міняти географічну карту України. Тому що те, що продано, назад не повертається. Отака ми як ви відповісте? Дякую. Я переадресую власне це питання вам. Але перед тим зауважу. Бо ви бачите, до нас додзвонюються з тих районів, де дуже погане покриття, де люди використовували тарілки супутникові. І нас зараз ми бачимо, що географія наших додзвонювачів взагалі розширилася. По-перше, ми виводимо в ефір навіть не підконтрольної території. Так, до нас Краснодон дуже часто додзвонюється. Так, будь ласка. Але питання передрушую вам, тобто Лука, Турківський район, Львівської області. Якщо пан проти продажу землі, хай купує квиток і завтра, сьогодні вже, і завтра буде зранку в Києві, і хай іде під Верховну Раду протестувати, висловлювати свою позицію. А якщо не настільки радикально проти продажу? Можна вийти під а просто хоче мати гроші, щоб синові, наприклад, чи внукові оплатити навчання. А в нього більше шансів не буде. А землю, ви знаєте, немає міні-кредитів, немає нормального агролізингу, немає дешевих міндобрив. Чому не дати людям цей останній шанс? До речі, такого, так або ні, ви за те, щоб земля сільськогосподарського призначення була товаром? Я за. Але умови дещо інші. Секундочку, у нас є телефонний дзвіночок і, можливо, в тему розмови. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка. Вам телефонують з Львівської області. В нас тут дуже багато є земельних ділянок. І... Будь ласка, говоріть. І ми проти того, щоб нас продавали. Дякуємо. Поясніть людям, що продавали, це не означає, ну, ви ж грамотно, жінка, дивіться, поясніть. Дивіться, на сьогоднішній день я поясню тим людям, які мають земельні паї, точно так, як і я. Так от, у нас з вами колись закінчиться термін дії цього орендного договору. І після того, якраз той, хто з нами заключав орендний договір, має пріоритетне право викупити, а продовжити цей орендний договір. Або коли буде вже відкритий ринок земель сільськогосподарського призначення, він буде мати право пріоритетно викупити нашу землю. Як ви думаєте, чи будуть з нами продовжені орендні договори і орендні стосунки? Я впевнена, більш ніж впевнена, що по тій ціні, по якій на сьогоднішній день державна влада визначила, законодавча влада визначає вартість нашої землі, то у нас її будуть викупати, а не захочуть продовжувати з нами орендні стосунки. Тим паче, що це ж дуже легко робиться. Тиснути будуть або скажуть, ми не будемо заключати орендний договір, продавайте. Або продаєте, або нічого не отримуєте. Дехто піде на вимушені такі речі. Дякую. Я зараз дам вам це запитання. Просто у нас є ще до телефонний дзвінок, і потім я ще від себе щось скажу, наприклад, Івано-Франківщі моєї рідної. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, Дмитро, Вінниччина. Будь ласка. Все дуже просто. Задовольнити власника землі, який має дітям купити квартиру, можна дуже просто, подавши заяву на продаж місцеві органи влади. Вони мають можливість купити. Хто хоче господарювати, не наживатись, будь ласка, заяву, отримуй цю землю, як англійці роблять, і працюй, навіть можеш на спадщину, якщо хороший господар. Дякую за відповідь. До речі, дуже цікаво, але я все ж таки пообіцяв. Наприклад, Івано-Франківщини. В нас було таке одне з самих забитих сіл Івано-Франківської області, називалося Поляниць. Вони зараз є, але вже майже там називається Буковель зараз. Великий мегакурорт, по суті, одна з візитних карточок України. Так от, землі сільськогосподарського призначення, там не ті, що можна орати, бо там каміння, там пасовища, так звані полонини, і людям поділили оті всі схили. І потім, коли вирішили, що от ці схили північної експозиції східна, вони там довше тримаються сніг, приїхали австріяки, зробили курорт, ну, там, технічний проєкт, розрахували, знайшлися інвестори, в тому числі один з тих, які сьогодні в нього там роблять обшук. І
Таким чином, я знаю особисто, як розпорядилась більшість людей. Вони продали ту землю, і, якщо чесно, більшість профукали. Ніхто з них не зробив там, ну, пролюбили, прокохали. Тобто ніхто не зробив них там сам свій готель там чи. І чи не буде то саме от зараз, коли людина... Ну, звісно, що може бути. Ми ж вже історію з собакою знаємо. Продати собаку, щоб розрахувати закону. Тепер і кота, і черепаху. А тепер земельні паї продаватимуть люди, які от дійсно нужденні, щоб розрахуватися з комуналкою, чи щось інше таке, чи просто купити собі якогось там, я не знаю, в хату телевізора нового. Пане Володимире, будьмо чесні. Але це погано. Всі договори, переважна більшість договорів оренди, вони 49 років. Людина хоче жити сьогодні і зараз, а чекати 49 років, ну... Ні, договори оренди у нас не 49 років, у нас договори оренди в основному 5-10 років оренди. 49 років у нас дуже мало цих договорів, вони фактично консенсуального характеру. Ну і, власне, я ж говорю, що люди хочуть жити сьогодні, звичайно, гарно, добре, але для цього має працювати держава, вона має давати і створювати нові робочі місця. Якраз у галузі переробки, якраз у галузі сільськогосподарського виробництва. Туди потрібно спрямовувати кредити, а не проїдати їх, або кудись вони забирають, ну, або знаєте, собі на зарплати. Пан Володимир натякав, типу, що от є земельні ті асоціації тих латифундистів вітчизняних, а оці якраз вітчизняні латифундисти, до речі, подейкують, що завтра вони теж частину проплачують своїх активістів, бо вони не хочуть, щоб земля була товаром, бо тоді треба живі гроші за неї заплатити, а не під такими так напівфіктивними договорами оренди, в тому числі на 49 років. І на вашу точку зору, оці вітчизняні латифундисти, яким чином могли би покращити життя людей, коли ми всі знаємо, що вони орієнтують на експорт, вони не хочуть поглиблено, тобто вони тільки монокультури, причому монокультури, які знищують гумусний цей шар, найбільш родючий, тобто рапс, там, ці всі олійні, ну ви знаєте, там соняшник, там кукурудза, монокультури, де треба мінімум техніки задіювати і не треба людей. Як пішли в Європі? Ну, шо, дотацій фермерам, і тоді вони звідки почали... Звідки дотації? В країні війна. Давайте ви відповідати. Ну те, що ринок на ринку котується, кукурудза, соняшник, да, на експорт, те вони і вирощують. Вони ще потім відробляють ПДВ, відшкодовують собі. Додатково ще має 20%. Давайте, я вас не хочу обривати, бо тому що ви в нас, тут серед нас, ви, в мене тільки 40 сотиків землі, а ви латифундист, будь ласка. Так, у мене трошки більше, ніж 40 соток. Як пішли в Європі? Пішли іншим шляхом. Пішли шляхом, нехай буде 10 маленьких господарств, там всіх 10 буде працювати хоч би сім'я того, хто взяв, але ми їм дамо кредитування, хай працюють. Дуже багато в Європі фермерів дотаційні, але вони працюють, вони створюють весь час якийсь продукт. Вони працюють, вони знімають соціальну напругу в регіоні, вони нікуди не їдуть, вони управляють землю. Але це державна продумана стратегія зайнятості населення і збереження територій для того, щоб вони не опостелювалися, не обезлюднювалися. Ми заходимо по другому кругу. Я просто, знаєте, коли мені один з тих латифундистів тернопільських сказав: Руслан, мені вигідно, бо я ще на ПДВ відшкодування заробляю. А коли я тільки хотів поставити італійську лінію по тих макаронах, щоб, як казати, поглиблено, щоб там було на додану вартість більше, то мені зразу там пожежники, санстанція, податкова, але на телефони дзвіночок, і потім далі продовжуємо. Доброго вечора. Зірвалося. Гаразд, йдемо далі. Українці проїдають майже половину своїх доходів. Витрати на їжу у нас становлять 42% заробітку. Таким чином, Україна на 93-му місці зі 100 у рейтингу за видатками харчування, які склало Міністерство сільського господарства Сполучених Штатів Америки. Найменше грошей проїдають у Сінгапурі, Великобританії, Ірландії, Швейцарії, Австрії та Австралії. Усього 10%. Більше, ніж в Україні, на їжу витрачають в Уганді, Казахстані, Анголі, Бангладеш та Нігерії. Ну, це так напівтема така жартівлива, бо тому що ми прекрасно розуміємо, що є так зване підсобне господарство, і не хочемо перетворюватися, як один міністр соціального захисту, здається, казав, що треба жерти менше, коли сказали, що нема за що, ну, грошей не вистачає. Ваша точка. Я так зрозумів, що проїдають вони відносно багато, бо в них доход невеликий. І, безумовно, перша потреба людини – це що? Це харчування, да, щоб вижити. Це ще було так із печерної людини. Вони харчувалися, а потім десь якийсь цей доданий продукт, там вони вже щось там вкладали собі, так і так. Тому ось
найменше проїдають з відносно, да? Ті країни, які є розвинуті. Вони подорожують, вони багато там якісь інші можна... блага собі. Їжа в них дуже мало займає. Дякую. Коротко, якщо можна, бо тому що я теж, ну, по мені воно замітно, люблю смачненьке щось поїсти, але при тому всьому я часто, коли вибирати між смачним і якісним. Дивіться, українці – це нація, яка пережила Голодомор. У нас в геномі записано оцей острах залишитись без їжі. Тому у нас дуже часто є там трошки перерозподіл, да? Ми переїдаємо, можливо. Але тут інша річ, тут залежить все від доходів. Якщо доходи маленькі, а ціни великі, а держава не піклується про те, щоб люди, які з маленькими доходами були забезпечені, так і виходить. Ви знаєте, що в своєму зверненні сказав Трамп? Бо тут про міністерство, яке облікувало, хто найбільше їсть зі своїх доходів. Так він сказав, що він задоволений тим, що за його каденцію 7 мільйонів американських громадян відмовилися від харчових карточок. В Америці люди, які не мають доходів, отримують карточки. Оце справді економічний націоналізм. Да. Дякуємо, на цьому ми перерваємося і переходимо зараз. У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора. Ви в ефірі? Та ну що у нас сьогодні з тим зв'язком? Гаразд, в нас є дуже така цікава тема, на завершення спеціально приготував. Тож, йдемо далі. Місто Привид – місто, де зупинився час. Вчора Прип'яті виповнилося 50 років. До безлюдного міста приїхали колишні його мешканці, і на центральній площі міста просто небо лунала музика, що була написана зі звуків Чорнобиля. До дня народження Прип'яті проєкт «Артефакт» представив медіа-інсталяцію «Барельєф Прометей», яку демонстрували під музичні імпровізації. До спогадів колись квітучого міста атомників доторкнувся Артур Журбенко. Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми для вас працюємо в місті Прип'ять, це на півночі України, і це місто відоме тим, що воно відселено в зв'язку з Чорнобильською катастрофою. Місто було започатковано і в 1970 році, і якраз у цьому році йому виповнюється 50 років. І незважаючи на те, що воно заселено було лише 16 років, воно просто вражає своєю інфраструктурою і тими об'єктами, які були побудовані за цей період. До моменту його евакуації в місті налічувалось майже 50 тисяч осіб, а якщо бути точнішим, 47,5 тисяч осіб проживало в Прип'яті у 1986 році. Для людей тут побудовані і багатоповерхові будинки, дуже багато різноманітних будинків культури, ресторани. Було на той період побудовано 5 шкіл, один заклад, який ПТУ, 9 садочків, що вказує про те, що воно планувало розвиватися, розширятися і бути досить таким перспективним містом. Ну, як ми бачимо, на жаль, через катастрофу воно повністю безлюдне, повністю відселене. Кажуть, що в житті буває і сум, і радість, але згадуючи Прип'ять, може я сама себе обманю, хоча ні, мені здається, це була одна радість, позитив і якась атмосфера такого чогось життєсверочуючого, такого життєрадісного. Ну, напевно, це тому, що це було молоде місто, яке будувалось молодими енергетиками, і все було на такому позитиві, так на такий прогрес, на зростання налаштоване. Однодумці, однокласники, власні прикольні сусіди, з якими ми викарабкувалися на 16-ти поверху, дивились, яка заграва над реактором навіть в день аварії. Ми мали інформацію, що це таке. Батьки сказали не виходити на вулицю, але ж ми не були слухняні діти, на жаль. Медіаінсталяція «Прометей» – це 25-метрова проекція на готелі «Полісся», що відображалась під імпровізаційні етюди, виконані голосами музичних інструментів, знайдених у Прип'яті. Ця музика створилася зараз. Это не была заготовка, это была музыка в моменте,
музыка, которую я прочувствовал, будучи здесь сегодня целый день. В городе более сотни пианино находится до сего момента. Мне удалось найти 20 инструментов, которые действительно можно использовать для записи, хотя нашел их гораздо больше. Почему бы не сохранить, не сделать такой слепок во времени? Так звучат пианино, если человек допускает ошибку в ядерной энергетике, если рядом находится еще и город. Я хочу подякувати від себе Артуру Журбенку, бо він мене зранку переконував, що це таке унікальне відео, дійсно ексклюзивне, бо тому що це мало людей бачили і, можливо, варто. Але в контексті того, що, зважаючи на продажність, певно, там, корумпованість оцих всіх, які пропускають той режим, так, пропускний режим, і ми знаємо, що і екскурсії в законі теж вони лідирують в Чорнобильську зону. Що розвивається і виявляється, що найбільш престижний відпочинок зараз для киян – це теж заплатити хабар і буцімто на радіоактивній землі посмажити шашлики, бо там і багато звірят, і немає цього засилля пластикового сміття, ну те, що ми бачимо навіть в тому самому гідропарку чи відпочинкових зонах Києва. На вашу думку, взагалі, можливо, варто дійсно вже нарешті зняти цей заповідний режим, ну як то, заборонний режим, взагалі режим із цієї території і відкрити знову для людей? Ну, якщо там немає радіації на протязі якогось певного часу, раз, і потім, якщо там той надійне укриття в Чорнобильської атомної станції, що там немає ніяких викидів, навіть малесеньких, да, викидів цієї радіації, то, в принципі, можна відкривати потихеньку для туризму, дійсно, для киянина, який тут затиснутий машинами, цими багатоповерхівками, туди поїхати, там, знаєте, розгорнути і подихати свіжим повітрям, свіжим тільки, без радіації, я повторяю, да, то це буде дуже-дуже приємно, і подивитися на тих зайців і лисиць, які там бігають. Дякуємо. Ваші 30 секунд. Я продумала про інше, про те, що після Славутича, який якраз побудований був останнім наймолодшим містом України, який був побудований якраз після Чорнобильської катастрофи, українська держава не спромоглася більше народити жодного міста. Навпаки, багато сіл і місць зникли взагалі з карт України, тому перед нами стоїть величезне завдання – зберегти цю державу. Дякую. На такому оптимізмі, я думаю, варто закінчити. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас в Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.